сотні мільярдів гривень. Саме стільки ми щороку витрачаємо на нашу армію. І це одна із найбільших витрат у бюджеті. Цього року взагалі рекорд за часи незалежності – 140 мільярдів. І навіть у період пандемії звідси не забрали ані копійки. Щоб ці космічні гроші не розбазарили, не вкрали і витратили з розумом, стежить орган при Міністерстві оборони – Департамент внутрішнього аудиту. Там перевіряють усі закупівлі, документацію, постачальників, якість товарів та послуг для військових і навіть порівнюють ціни, аби за гречку з м'ясом чи бронежилет ми з вами не переплатили. А ще щоб зарплати і премії генералів чи звичайних сержантів відповідали справжнім заслугам. Отже, орган справді надважливий. Проте цього року під виглядом реформ і покращення там сталися дивні речі. Частину відділів ліквідували, очільника і ще з десяток керівників підрозділів звільнили. А на їхні місця призначили за давньою українською традицією кума, брата і свата. Що ж насправді відбувається у департаменті внутрішнього аудиту? Хто за цим стоїть і що приховують заступники міністра оборони, дізнаєтесь за мить. Так звана реформа внутрішнього аудиту, а якщо бути відвертим, то його знищення, розпочалася з доповіді держсекретаря Міноборони Олександра Дубляна. Він, зокрема, зазначив, що аналіз якості виконання завдань свідчить про необхідність покращення служби внутрішнього аудиту. Тобто виходить, що у департаменті була якась перевірка. Але чи була? Державний секретар обманює міністра оборони. Він йому пише, що проводився аналіз якості виконання завдань. А аналізу такого не проводилося. І навіть якщо є необхідність покращення діяльності служби внутрішнього аудиту, то в чому? Покажіть. Однак за місяць після доповіді держсекретарю повідомили, що департамент внутрішнього аудиту потребує реорганізації і що з метою ефективного комплектування посад державної служби з посадовими особами проведено відповідну роботу. Цей документ підписаний головним кадровиком Міноборони Олегом Яцином. А ось інший лист від нього, який суперечить попередньому. Аналіз якості виконання Департаментом внутрішнього аудиту Міністерства оборони України та територіальними управліннями внутрішнього аудиту не проводився. Директор департаменту Олег Яцино. Ви здивуєтеся, але теж підтвердив і безпосередньо держсекретар Олександр Дублян. Аналіз якості виконання Департаментом внутрішнього аудиту Міністерства оборони України та територіальними управліннями внутрішнього аудиту не проводився. Державний секретар Міністерства оборони Олександр Дублян. Отже, ще раз. Виходить, що перевірок у департаменті не було. Проте міністрові оборони повідомили, що аналіз проводили, а орган потребує реформи. І на основі цієї неправдивої інформації пан Андрій Таран дає старт масштабній реорганізації, що призвело, як ми зараз покажемо, до чималих збитків і суттєвого зачищення кадрів. З департаменту звільнено 11 людей, в тому числі 9 державних службовців і 2 військовослужбовця. І внаслідок цього виплачено близько 2 мільйонів гривень цим людям. Це вихідна допомога державним службовцям і одноразова грошова допомога військовослужбовцям при звільненні на суму близько 2 мільйонів гривень. Це фактично збитки державного бюджету. Розумієте, отак от за чиєюсь забаганкою треба було звільнити людей, виплатити їм вихідну допомогу. До речі, про своє звільнення тепер вже колишня очільниця дізналася з смс-ки. Через месенджер. І при тому, що керівництво Міністерства оборони достеменно знало, що я перебуваю на лікарняному з 15 липня. А 16 липня це мене так привітали. При цьому наказ, до речі, був від 14 липня, але чомусь не знайшлося часу ні 14, ні 15 мене повідомити. Керівником департаменту внутрішнього аудиту міністр оборони призначив свого колишнього знайомого зі службою Андрія Бойка. За нашою інформацією, він служив із паном Тараном в одній військовій частині. З лав Збройних сил Бойко був звільнений ще 5 років тому.
причому за станом здоров'я, і тоді його визнали непридатним для військової служби. Яким чином він зараз одужав, ви дізнаєтесь за кілька хвилин. А зараз про кумівство. Оскільки новий директор зачищає весь керівний склад департаменту, а у тепленькі крісла саджає своїх людей. Територіальні управління очолили Олександр Шпиталь, товариш Бойка, Сергій Маска, колишній начальник шпиталя, Ігор Крамаренко, кум шпиталя, Юрій Ніколко, однокурсник Бойка, Сергій Сіренко, однокурсник за магістратурою Бойка. Зауважимо, що звільнили 9 провідних спеціалістів без обов'язкової для військового відомства процедури. Хоча цей підрозділ демонстрував непогані результати. Лише торік департамент запобіг розкраданню майже 2 мільярдів гривень. Для порівняння, це річний бюджет міста Миколаїв. А ефективність українських аудиторів відзначали навіть закордонні спеціалісти. Британські експерти з приємністю констатували належне виконання 24 з 32 рекомендацій, що були надані за результатами проведеної у 2017 році оцінки внутрішнього аудиту Міністерства оборони України. Цей чудовий результат свідчить про впровадження 75% початкових рекомендацій, а решта рекомендацій впроваджується згідно з планом. Лінда Сміт, радник міністра оборони Великобританії. До речі, звільнені спеціалісти регулярно стажувалися за кордоном, співпрацювали з фахівцями НАТО та отримували схвальні відгуки від європейських партнерів. На підготовку цих людей пішли дуже великі кошти, тому що ми щороку проводили навчання. І ці кошти не з державного бюджету України. Ми навчалися в рамках нашого співробітництва з Міністерством оборони Великобританії. І також в рамках підготовки внутрішніх аудиторів з Міністерством фінансів, які також співпрацюють з Міністерством економіки і фінансів Королівства Нідерланди. До речі, під час реформування звільнили навіть 2 осіб із кадрового резерву. Тому що за процедурою саме хтось із них мав очолити департамент після звільнення пані Бариніної. Оба ні один день на своїх должностях. У обоих контракты действующие. Один из них участник боевых действий и учился в военной академии на заочном факультете, на стратегическом факультете. То есть это руководитель высшего уровня. Оба этих человека были моментально уволены. А тепер, нумо, ближче познайомимося із новопризначенцями. Заступник директора, приятель та військовий пенсіонер Костянтин Ульянов. Він не має аудиторської практики у бюджетній сфері. Більші служби викладав і звільнився майже 15 років тому. Начальник відділу аудиту управління коштами, обліку та звітності – старий товариш Юрій Михновецький. У контрольно-ревізійному департаменті він працював 15 років тому, а до того був начальником фінансової інспекції. Секції ППО. Головний спеціаліст відділу моніторингу Юлія Тамадаєва. Жодного відношення до аудиту немає. Раніше працювала помічницею судді. Наразі у департаменті виконує функції секретаря. Столичне управління департаменту очолив Олександр Шпиталь, який безпідставно виплатив майже 130 тисяч гривень, коли був начальником фінансово-економічної служби військової частини у Новограді-Волинському. У суді пан Шпиталь визнав провину і частково відшкодував гроші. До речі, він став єдиним офіцером, якого не звільнили. І чомусь саме у його декларації ми знайшли одну невідповідність. У пункті «Рухоме майно» зазначена шкода 2012 року. Але інсайдер нас запевнив, що їздить він у рази дорожчою автівкою. У нього була «Октавія» 2012 року. В хорошому стані, це точно. Точно, що він її продав і купив «Субару» з салону. Ну, за 24 тисячі, по-моєму, не знаю. Окрім кадрових призначень, змінюватися почала і структура департаменту внутрішнього аудиту. Під ніж пішли цілі відділи. Більше про це ми розповідали у попередньому розслідуванні. Посилання під цим відео. Однак тоді не було зрозуміло, чому ж ліквідували деякі напрямки. А тепер, здається, відповідь вимальовується. Але для цього потрібно відійти трохи вбік. У кожного міністра оборони є заступники. Протягом останніх 10 років їх завжди було 4. Але нинішній міністр оборони Таран оточив себе аж 8.
І один із них нас дуже зацікавив. Юлій Гере. Він відповідає за цифровий розвиток Міноборони. Одним із пріоритетів наразі є створення єдиного центру безпеки Збройних сил. Реалізацію проєкту доручили приватній компанії ТОВ «Фортеця Ост». Однак несподівано Юлій Гере ініціював там перевірку. Замміністра оборони, звісно, обратився до міністра оборони, на що отримав добро і було отримано дозволення на проведення аудиту. Аудит був не плановий, він, по-моєму, був позаплановий. Причому, якими мають бути результати аудиту, пан Бойко пояснив підлеглим достатньо чітко. Бойко ставив задачі написати на фірму-исполнитель, прицепить коррупционным действиям каким-то и выявить определенные какие-то недостачи материальных средств. Проте підлеглі Бойка аудит провели об'єктивно. За правилами у підсумку готуються два документи. Звіт, де вказані всі знайдені порушення і ризики. І резюме – стислий переказ звіту для міністра оборони. І тут найцікавіше. Резюме, ну, в корні відрізняється від самого отчета. І стилістика другая, і виводи немного другі. Правки проходили даже не на уровні Бойка. В докладі, тому що этот доклад не раз возился в Міністерство оборони. То есть, очевидно, його возили к заступнику міністра, который ініціював проведення аудита. То навіщо заступник Гере втручається у проведення незалежного аудиту? Справа у грошах, великих. Перший етап створення єдиного центру безпеки обійшовся у 400 мільйонів гривень. Не меншу суму планували витратити і на другий етап – програмне забезпечення цієї системи. І, як запевняють нас інсайдери, пан Гере на цей етап планував завести своїх. Абсолютно понятен його інтерес в даній сфері. И человек, который занимает такую должность, он определенно связан с кругами, которые работают в этой сфере. И, очевидно, те совещания, которые проводились, они проводились с целью корректировки группы именно в нужном направлении. То есть это сфера интересов Гере. Але тепер віддати цей тендер потрібним фірмам стане ще простіше. Адже нещодавно цілий відділ IT-аудиту пан Бойко скоротив. Після цих дій можна буде закупати все, що угодно, в яких угодно кількостях. Зараз ведеться робота про закупку якогось програмного продукту стоїмістю 50 мільйонів гривень для Міністерства оборони. Що це за програмний продукт, для чого він потрібен, я не знаю. І ще дещо про Юлія Гере. Він прийшов у міністерство із бізнесу, і аналізуючи його декларацію, бачимо, що від своїх компаній не відмовився. Одна з таких зареєстрована на Кіпрі, де історично низька податкова ставка. Вести бізнес, перебуваючи на посаді державної службовець категорії, а не може. Ще чотири компанії за кордоном має інший заступник міністра оборони Ігор Халімон. У Чехії, Словаччині, Еміратах та США. До речі, Ігор Халімон за 5 місяців перебування на посаді так і не відкрив доступу до державної таємниці. Чому? Все через те, що ці 4 закордонні фірми потрібно переоформити, а це кругленька сума. У Міноборони Ігор Халімон відповідає за держзакупівлі, матеріальні ресурси та будівництво житла. Влітку цього року він рекомендував міністру оборони призначити на посаду начальника Південного територіального управління капітального будівництва Василя Ракула. Однак тоді департамент внутрішнього аудиту це призначення не погодив. На попередньому місці роботи державного підприємства «Одеський завод будівельних матеріалів» Ракул Василь, голова ліквідаційної комісії, допустив збитки на 20 мільйонів гривень. Втрату і знищення критичного необхідного для діяльності цього державного підприємства майна. Державним бюром розслідувань було відкрито кримінальне провадження за цим фактом, але, як свідчать відкриті бази, Ракула все одно призначили.
А ще одна корупційна історія за участі пана Халімона пов'язана вже з іншим західним управлінням. У Львові є скандально відомий ЖК «Львівська мрія». З'ясувалося, що об'єкт не має дозволу на будівництво. Однак ані це, ані заборона суду не завадили західному управлінню у серпні укласти додаткову угоду, згідно з якою кількість квартир для Міноборони збільшується аж на 1%. А ще передбачено передачу 11% нежитлових приміщень, що також суперечить закону. За цю схему, за нашою інсайдерською інформацією, заступник міністра оборони отримав чималий відкат. А тепер повернемося до очільника департаменту внутрішнього аудиту Андрія Бойка і його підозріле призначення. Чому так? Розбираємося разом. Офіційно відомо, що у 2007 році Бойко отримав травму. У 2015-му звільнився з лав української армії. І вже за рік, у 2016 році, отримав інвалідність і його визнали непридатним для військової служби. Це дозволяє йому подати до суду на свою військову частину з вимогою виплатити йому грошову допомогу. І в 2019 році він її отримує. Але вже за рік він повертається і на дуже привабливу посаду. До речі, у декларації справді є одноразова грошова допомога понад 200 тисяч гривень від військової частини А0515. Але цікавіше у пункті 8 – корпоративні права. Бойко зазначає, що володіє часткою фірми НВФ «Біметал». Це ж підтверджує і державний реєстр. Ось ця фірма. На час виходу сюжету Андрій Бойко – один із засновників та власників цієї фірми. Чому вона й досі йому належить і чому пан Бойко повернувся на військову службу? Ми вирішили запитати про це особисто. Спочатку він довго не виходив із службової автівки, а потім почав тікати. Добрий день. Мене звати Денис Бойко. Скажіть, будь ласка, якими критеріями відбувалось реформування департаменту аудиту? Потім Бойко сховався у кабінеті, який віддано охороняла вже відома нам пані Тамадаєва. Насправді – секретарка, а на папері – головний спеціаліст відділу моніторингу. Ну чому, в двері не можна писати? Ні. Після переконань заступника Ульянова, пан Бойко таки наважився вийти, але правди не сказав. А згідно законодавства, коли людина йде на державну службу, да, вона повинна в течение місяця корпоративні свої права передати в управління, да? Або їх якби подарити, продати і так далі, так? Угу. Так от, то це в течение місяця передається, і потім після передачі в течение суток повинно повідомити на ЗК, що управління передалося. Ну, в декларацію? Да. Ні, в декларацію вносяться зміни трошки пізніше. Решту запитань він проігнорував і дуже рознервувався. Перед тим, як щось давати в ефір, вам треба було спочатку послухати одну сторону, да? Другу сторону, третю сторону. Ні, ви вже прийшли до цього, коли вже два місяці ви, як то кажуть, грязь людину облили. Ви канал, який, як то кажуть, говорить брехню і не моргає. Насправді усі сьогоднішні факти про схеми і кумівство – це лише верхівка айсберга, про які нам наважилися розповісти на правах анонімності самі співробітники Міністерства оборони. Звертаємося особисто до вас, пане міністре. Як бачите, до нової команди Департаменту внутрішнього аудиту є чимало запитань, як і до ваших заступників, то можливо вже пора провести справжню і велику чистку. Сподіваємося, нашим розслідуванням зацікавляться правоохоронні органи, а ми продовжуємо стежити за цією темою.